привезли 70 медалів, з них 22 перших місця, 20 других місць і 28 третіх місць. Хочу відмітити декілька спортсменів, які привезли не тільки одну медаль, а мають по 4, по 3 медалі. Це Асідлєвич Єлизавета, яке має 4 медалі, 2 перших, 2 третіх. Каторга Валера, який має 3 перших медалі і одно друге місце. Хочу відмітити ще Алексійчука Богдана, який має 3 медалі, 2 перших, 1 третє. Попадюк Анна, який так само має 2 перших і 1 друге місце. Також я виступав на цих змаганнях, маю одне перше, 2 других місця. Виступав я в 3 версіях, маю в легкому контакті маю друге місце, ката зі зброєю друге місце і ката без зброї, а називається воно однотан, маю перше місце.